Доброго дня, шановні глядачі. Радий вітати вас на демополі компанії Сингента в господарстві Зернятко, яке знаходиться в Чернігівській області. Сьогодні ми будемо оглядати демополе з нашим регіональним технічним експертом по Чернігівській області Григорієм Івановичем Коваленко. Доброго дня, Григорій. Розкажіть, будь ласка, більш детально по цьому демополю, що тут посіяно і в якому стані знаходяться наші культури на сьогодні? Доброго дня, шановні колеги, партнери. Антон мене представив. Компанія Сингента, я працюю технічним експертом вже 8 рік. До компанії Сингента, досвід головного агронома тут, на Чернігівщині, 23 роки. Сьогодні ми знаходимося в дочірньому підприємстві ДП «Зернятка», де закладене демонстраційне поле в нас соняшника, кукурудзи, захист представлений озимої пшениці, гороху. Ну, повністю є набір наших продуктів. Ми зараз знаходимося на ділянці, де посіяна лінійка наших гібридів соняшника і наш захист соняшника від компанії Сингента. Ця ділянка сіяла 7 травня. Розумієте, трошки пізно для нашої зони, бо так склались кліматичні умови в цьому році. На цій ділянці була внесена Примекстра 500 наша у нормі 3,8 літри на гектар. Зверніть увагу, реєстрація у нас даже більше. Але розуміння того, що господарство вже працює з нами не перший рік. Один з власників господарства, Вялий Сергій Олександрович, все розуміє. І норми достатньо навіть 3,8. Ви бачите, як прекрасно працювала у нас Примекстра. Тут навіть є стягріх невеличкий. Ви можете глянути, ось один рядок априскувач не вчепив. Тут залишились однорічні злакові, будольні бур'яни. І так само тут від довгоносика, бо щільність довгоносика була велика, вносили наш продукт такий, як Енджі. Ви можете глянути навіть на рядочку, де агріх, як пошкодив довгоносик. Зараз Антон знімає. І далі, бачите, на решті рядочках і рослинках соняшника таких пошкоджень грубих немає. Так, є трохи екран. Діло в тому, що Примекстру уносили через 4 дні в зв'язку з погодними умовами, трошки з запізненням, не в день посіва. Уносили без заробки, тому є частково екран на нижні листочки. Але продукт прекрасно спрацював, тим більше, що господарство хорошо підготовили ґрунт під посів. От наша озима пшениця. Короч, Гроранч, пару слів по ній, скажіть, будь ласка. Ми зараз знаходимося на зимній пшениці ДП «Зернятка» на демонстраційному полі. Тут повністю захист компанії «Сингента» на цих ділянках. Справа одна схема від мене, зліва одна схема. Але що стосується протруювачів, то тут використаний наш протруювач «Вайбранс Інтеграл». Це чотирьохкомпонентний новий протруювач. Норма використання тут 1,8, ми рекомендуємо 1,5. 2 літри, але ну, максимально ми рекомендуємо його 1,75-1,8. Він має 3 фунгіцидні составляючі і 1 інсектицидну составляючу. Це новий продукт, якому додана така діюча речовина, як седоксам, це із SD-чайних продуктів. Особливо жорстко може боротися із збудниками захворюваннями як на насінні, так і в ґрунті, з інфекціями, які знаходяться в ґрунті. Особливо, коли її попередникам під зернову групу, під пшеницю, ячмінь або жита, зернова група. Насіння було протруєно цим продуктом, посів зроблений осінню, першій декаді вересня місяця. З осені тут нічого не вносили, планували наш продукт такий як модус, але фаза розвитку не дозволяла його внести осені. Що стосується весняного обробітку, в першу чергу тут на перший заход справа був внесений такий продукт як дербі, це наш гербіцид, норма використання 50-70 грам на гектар. Тут використовували 50 грам, тому що фаза дозволяла по бур'янах спрацювати 70, не було осотів, бо осоти вимагають, щоб було 70 грам. Продукцію можна вносити до флагового листа, дозволяють регламенти по внесенню. Разом з дербі був доданий наш розрегулюючий препарат «Модус». Тут норма внесення була 500 грам на обох ділянках. І разом був внесений такий продукт, як «Енджіа». Це
інсектицид контактно-системної дії ми рекомендуємо господарствах вносити на перше несення. Уже на той час завжди, навіть в нашій чернігівській зоні, буяють повністю шкідники. І навіть важко потім буде достати такого шкідника, як трипса. А його достати буде проще, коли внести енджела на першу обробку. Тим більше контактно-системної дії, рослини швидко набирають масу. Якщо відбудеться тільки контактником, то це контактника максимум хватить, ну, на 5-7 днів. А контактно-системної дії наш енджела може здержувати збудники захворювання до 3 тижнів. Що стосується фунгіцидного захисту, тут на правій ділянці був внесений Амістар Екстра, двокомпонентний продукт, ципроконазол плюс азоксистрабин. Зліва був внесений наш продукт Тіл Турбо. Що стосується цих двох продуктів, можна сказати так, якщо нема фузаріоза, то практично прекрасно спрацює, що осенню, що весною, наш продукт Тіл Турбо. Якщо ж в посівах є збудник захворювання такого, як фузаріоз, тоді прекрасно буде працювати наш Амістар Екстра, наш Альта Супер на перше внесення, наш Амістар Трія. Такий фунгіцид. Також на лівій ділянці гербіцид ми використали Прима Форте. Прима Форте має 3 діючі речовини, у тому числі тут 10 грам амідопіреліда достатньо для того, щоб побороти з любою падалицею соняшника в посівах пшениці, кукурудзи. І амідопіреліт має ґрунтову дію на другу-третю волну падалиці соняшника. Прекрасно з ними. На друге фунгіцидне внесення внесли вже такий продукт, як Елатус Рія. Значить, норма його внесення тут була пів літра на гектар. Це новий продукт, який зареєстрований в компанії Сингента на пшеницю ячмені. Другий сезон у продажах цей продукт. Чим цікавий цей продукт? У ньому додавлена звичайна речовина селатанол. І продукт має подовжений період захисту до 7 тижнів, тобто десь 45-50 днів він створює захист. Ми рекомендуємо його внесення до виходу флагового листочка або варіант до виходу колоса, щоб продовжити дію. За рахунок того, що ми вносимо раніше, ми, якщо, допустим, жара десь ще в господарстві, ну, стоїть жара, високі температури, по флагу дуже важко спрацювати, можна пошкодити колос. То ми рекомендуємо його внести до по подфлаговому листочку на пшениці. А якщо на ячмені, то треба внести до виходу під флагового листка, тому що він більший за флагового листочка. Також цей продукт можна виносити до виходу колоса. На друге внесення тут планується такий продукт, як Каратезео. Норма його використання буде десь 200 грам на гектар. Ну, по колосу плануємо, якщо будуть екстремальні погодні умови, тобто вологість буде, дощі будуть проходити, і такі середні температури, плануємо, що такий продукт, як Магнела. Мене по пшениці, по цій все, ви бачите, прекрасна пшениця, хорошо збережений флаговий лист, ви бачите, другий ярус пшениці прекрасно збережений. Також ви бачите, на прикореневій частині відсутні якісь збудники захворювання цієї пшениці. Дякую, йдемо далі. Да, дякую, Григорій Іванович, пішли на кукурудзу. От ми дісталися нашої кукурудзи. Григорій Іванович, ваше слово по кукурудзі. Ми бачимо ділянку наших гібридів компанії Сингента кукурузи, і також на цій ділянці була внесена наша Примекстра 500. Так само 7 числа сіялась кукуруза, 11 травня вносилась Примекстра 500. Ми тут плануємо на цій ділянці ще вносити наш такий продукт Кампріга від шкідників. І я думаю, будемо наблюдати за цим пасівом. Да, у нас є реєстрація так само Амістара Екстра на фунгіцида на кукурузі. Я думаю, якщо ми будемо розуміти нормально, так само попробуємо тут використати наш продукт Амістар Екстра. Компанія Сингента, я хотів би доповнити, має повний набір продуктів, щоб захистити
як насіння кукурузи, так захистити і сходи. Ми протруюємо все наше насіння базово протруюваним фунгіцидом, і останнім часом практично все наше насіння протруєно куруїзером і форсом. Я вже за кору зупинявся. Ви бачите, на цій ділянці нема таких пошкоджень, як кажуть, раками, воронами, але по області, по нашій, я спостерігаю, по Чернігівській, там, де не було на насіння кукурузи наложений форс і пізні посіви, то багато де ворони повидьотували і гавки сходи кукурузи. Григорич, я думаю, що ми ще не раз сюди приїдемо, аби подивитися, як розвиваються наші соняшники, кукуруза та озима пшениця. І, можливо, ще щось цікавеньке нам розкажете. Дякую, всім гарного дня, всіх гарних здобутків і врожаю. До зустрічі. До побачення.